Зацукрована апельсинова скоринка дуже підходить до різноманітної випічки. Вітаю, і цього разу я хочу запропонувати рецепт помаранчевих цукатів. Я взяла 7 апельсин середньої величини, вагою 1 кг 360 грам. Почистила їх від шкірки. Чистити можна двома способами. Перший, коли з помаранч знімається шкірка. Другий спосіб – апельсин розрізати навпіл, вичавити сік і почистити від м'якоті. Щоб шкірка була занурена у воду, потрібно поставити тягар. Пришвидшений варіант приготування, коли апельсинові скоринки вимочуються 2 доби, протягом яких кожні 12 годин змінюється вода. Другий варіант займає більше часу, але більш якісний. Шкірки відмочуються протягом 5 діб, а вода змінюється щодоби. Порізати на дрібні частини. Після відмочування вага шкірки зміниться з 360 до 560 грам. Для сиропу води потрібно таку ж кількість, яка вага мочених шкірок, тобто 560 грам. Стільки ж додаємо цукру. Сироп закип'ятити, до сиропу додати різані апельсинові скоринки, посуд накрити покришкою та варити 1 годину. Цукати можна зберігати двома способами. Перший – відварені цукати викласти у банки і залити сиропом, зберігати в холодильнику. Другий варіант зберігання – відварену шкірку відцідити від сиропу, викласти на піднос або великий таріль та залишити до висихання на 3 доби. Висушені пересипати цукровою пудрою, помістити в суху банку або поліетиленову торбинку, зберігати при кімнатній температурі. Перед використанням сушені цукати потрібно відмочити і лише потім додавати до випічки. Маю надію, що мій рецепт помаранчевих цукатів стане вам у нагоді.